Марк Оуен. Не герой. Глава 1. Право носити футболку. Призначення. Попередній розділ. Пролог 40 імен. Це була звичайнісінька чорна футболка. Розмір М. 100% бавовна. На грудях був зображений скелет гідрокостюмів, який повзе по пляжу. У нього в руках була М16 і ніж на поясі. Цей скелет з'явився з прибою, і темні хвилі плескались позаду нього. На грудях, зліва від малюнку, красувався тризуб SEAL. Тризуб був єдиною причиною, чому я купив цю футболку в першому ліпшому магазині. Я пам'ятаю той день, коли я отримав посилку з цією футболкою. У селі на Алясці, де я виріс, таких футболок ніколи не було. Я розкрив посилку, надів футболку і носив її практично кожен день. Якщо від неї ще не починало смердіти, я одягав її. Для всіх інших це була просто футболка, яку я носив. Для мене ж це було уособлення мого сенсу життя. Кожен раз, надягаючи її, вона нагадувала мені про мою мету стати морським котиком. В один із днів я уклав футболку разом з іншими речами в чемодан і відправився у місцевий аеропорт. Так почався мій шлях до Вашингтона на захід для майбутніх військовослужбовців. Це був 1992 рік, і якщо чесно, я не знаю, як мені вдалося отримати запрошення, але швидше за все воно прийшло від одного з багатьох кадровиків, з якими мені довелося говорити про майбутню службу в SEAL. Аеропорт представляв собою злітно-посадкову смугу на околиці мого села, яка була єдиною дорогою цивілізацією, якщо тільки так можна було назвати хоч якесь місто на Алясці. На дальньому кінці смуги я побачив літак, який заходив на посадку. Як тільки пілот і пасажири вийшли з літака, я обійняв своїх батьків на прощання. Все це відбувалося в невеликій будівлі, яка служила терміналом аеропорту. Це було моєю першою подорожю. Вперше я залишив Аляску на самоті. Вперше я вирушав до Вашингтона. Але найголовніше, я найбільше був вражений тим, що вперше побачив морського котика. У моєму селі всі знали, що я хочу поступити на службу в SEAL. І я часто говорив про це з друзями. Я перечитав усі книги, які мені вдалося знайти по темі SEAL. Я абсолютно нічого не знав про 6-й загін, поки не прочитав Рог Воріор, Річард Марсінко, Демо Дік або Акула з Дельти, деякі з його прізвиськ. Він воював у В'єтнамі і пізніше заснував SEAL Team 6. Книга Рог Воріор розповідає про створення цього підрозділу. Якщо вірити кожному слову, написаному в цій книзі, то всі котики можуть тиснути від грудей 1000 фунтів та їсти скло. Тоді мені хотілося довести, що я теж можу таке. Ну, може, крім того, щоб їсти скло. Тоді я думав, що бути SEAL – це просто круто. Я знав, тренуватися доведеться дуже жорстко, але я був такий молодий, що не уявляв, що це буде куди жорсткіше на ділі. Я дійсно не усвідомлював тих жертв, на які доведеться піти. Я просто хотів бути як ті хлопці, про які я читав. І цього було б досить, щоб я рухався вперед за своєю мрією. Мені пощастило. Я рано усвідомив своє призначення. Я не думаю, що зрозумів це відразу, але як тільки я вирішив стати SEAL, я зрозумів. Ось мій сенс життя. Моє найбільше випробування. Якби мене запитали, навіщо все це, то почуття обов'язку було б в списку причин. Але не на першому місці. Перше місце зайняла тяга довести самому собі, що я зможу пройти серйозний відбір і тренування з тих, що є в Збройних силах США. Чому я повинен хотіти того, що дістанеться легким шляхом? Якби це було б легко, всі б так робили. Оглядаючись назад, я не можу з упевненістю сказати, навіщо я хотів собі це довести. Всі мої знання були на рівні прочитаних мною книг, і я вирішив вибрати шлях морського котика. Шлях постійно самодосконалювався. Тоді я уявляв собі, що якщо я стану військовим, то зможу добитися великих висот. Пілот допоміг мені довести валізу, і нарешті я опинився всередині літака. Я помахав батькам, і літак попрямував на зліт. Моя сім'я була небагатою. Батьки змогли оплатити лише частину вартості квитка на літак. Іншу ж частину оплатили 2 військових ветерана з мого села. В аеропорту Анкоридж я знову вирішив пробігтися очима по маршруту моєї подорожі. Перед лекцією з бійцями SEAL я відвідав деякі пам'ятники і прослухав лекції армії і ВПС. Але найбільш очікуваною подією була зустріч з морським котиком. Я дістався до Вашингтона і з головою поринув у конференцію. Ми вирушили в Пентагон, який у фільмах виглядає куди крутіше. Насправді, це просто офісна будівля, тільки незвичайної форми. Так само ми відвідали монумент Лінкольна і меморіал війни у В'єтнамі. було сумно. Великий список імен на стіні меморіалу був для мене просто списком. Я ніколи не втрачав друзів. Це трапиться набагато пізніше. В Іраку і Афганістані. Згадуючи цей момент, я можу сказати, що тоді я не усвідомлював, що одного разу я так само буду дивитися на список імен, подібний списку на стіні меморіалу, і зрозумію, що значить втрачати близьких друзів і товаришів. Буваючи у цієї стіни, зараз я розумію всю тяжку суть подій, яким присвячений меморіал, але поки я підліток. І вся моя концентрація спрямована на зустріч сіл. Все було розплановано до хвилини. Одягаючись щоранку, я дивився на ту саму футболку, яка була акуратно складена. Її я одягну на зустріч сіл. Зустріч була запланована на вечір, так що після ланчу я поспішив до зали, де боєць загону сіл повинен був проводити лекцію. На жаль, коли я підійшов до дверей, в зал мені перегородила шлях жінка з числа організаторів. Лекційна кімната була буквально забита людьми, але мені вдалося розглядіти кілька вільних сільців. Я спробував протиснутися, але жінка пояснила, що зал розрахований на певну кількість людей, і всі вони вже зайшли. Вона вибачалася, але навідріз відмовилася мене опускати. У підсумку зовні зібралася невелика юрба. Лекція сіл виявилася дуже популярною подією. Через двірний отвір я іноді бачив котика. Час ішов. Я відкрив розклад в пошуку інших лекцій, але в порівнянні з цією нічого і поруч не стояло. Я не знав, що робити. Пролетіти більше 4000 миль, щоб пропустити саме цю лекцію. У цей момент вся моя подорож втратила сенс, а я був розбитий. Незадовго до початку лекції жінка, яка перегородила мені шлях, покликала мене. Вона сказала, що організатори вирішили пропустити всередину ще кілька людей. Залишилися тільки стоячі місця. Я зайняв вільне місце і став чекати, коли ж почнеться лекція. Морський котик був одягнений в зелену польову форму, на шиї була чорна балаклава, штани були заправлені в берці чорно-зеленого кольору, його волосся було набагато довше, ніж прийнято серед військовослужбовців. Звичайно, він не був до неподобства пухнастим, а й до суворої зачіски, популярної серед морпіхів, йому було далеко. Вигляд у нього був зухвалий, впевнений в собі, але не нахабний, і це не було чимось удаваним. Його лекція почалася зі звичайного матеріалу про підрозділи СІЛ. СІЛ – основний спеціальний підрозділ ВМФ. Абревіатура СІЛ утворена з тих стихій, де може працювати підрозділ – на морі, в повітрі і на землі. Президент Джордж Ф. Кеннеді визначив необхідність в спеціальних підрозділах для ведення сучасних війн і затвердив створення підрозділів СІЛ паралельно з армійськими силами спеціального призначення. У 1961 році, озвучуючи плани з висадки людини на місяць, Кеннеді так само сказав про інвестування мільйонів доларів у створення і навчання спеціальних військових підрозділів. Перші загони СІЛ складалися з підводних підривних загонів. Вони ж були напрямлені до В'єтнаму, де працювали з ЦРУ в дельта Меконгу. Там котики отримали прізвисько «люди з зеленими особами», що пов'язано з камуфляжним гримом, який бійці часто наносили перед тим, як вийти на завдання. Я пильно слухав, лекція тривала близько години. Котик багато розповідав про курс БАД-ЕС, йшлося про тяготи курсу БАД-ЕС. Не було поблажок, запливли в холодний океан і вимотують кроси по піщаному пляжу, але розповідь про всі труднощі тільки підбадьорив мене. Після спілкування, питання-відповідь, у нас була невелика перерва перед наступним заходом. Я швидко добіг до свого номера, щоб надіти заповідну футболку СІЛ. І я прикинув, раптом мені вдасться сфотографуватися з бійцем СІЛ. То буде круто, якщо я буду в моїй улюбленій футболці. Коли я повернувся в лекційний зал, котик продовжував відповідати на питання. Я чекав своєї черги. «Чи можна з вами сфотографуватися?» – запитав я. Він посміхнувся і поклав руку на моє плече. Якби прямо зараз він сказав мені підстригтися на лисо або стрибнути в колодязь, я б не роздумуючи побіг виконувати це. Як тільки нас сфотографували, він прошепотів мені на вухо. «Знаєш, в іншій ситуації тобі б уже давно надерли дупу за те, що ти носиш футболку СІЛ, яке є у своїй морським котиком». Я посміхнувся і подякував йому, але в цей момент мені найбільше хотілося швидше зняти футболку. Я знову помчав до свого номера і там сховав футболку на саме дно валізи. Більше я її не одягаю. Приїхав додому і прибрав її в шапу. Я не хотів бути позором. Коментар на мою адресу знову ж прискорив мене на шляху до моєї мети. Але ж з іншого боку я відчував, що десь я себе обманюю, коли одягаю цю футболку. Стати справжнім SEAL було моєю головною метою і сенсом життя. Я хотів заслужити право носити цю футболку. Усвідомивши своє призначення, я ніколи не кидав спроб досягти його. Озираючись назад, я думаю, що мої батьки прищепили мені це – жити з метою. Вони були молоді, коли їх життя і їх призначення закинули їх на Аляску. І я знаю, як їм було нелегко. Мої батьки були місіонерами. Віра направила їх з Каліфорнії на Аляску, далеко від комфорту великих міст. Моїх батьків не хвилювали проблеми, пов'язані з життям в селі. Для них це стало звичайним життям в передмісті. Ми жили в двоповерховому будинку, в сотні ярдів від річки. Мені так часто доводилося бачити восів поруч з будинком, що в один момент це перестало мене дивувати. У телевізорі був всього один канал, а радіостанцій в помині не було. У будинку був водопровід і електрика, але не було опалення. Взимку будинок гріла величезна піч. Ночами батько часто вставав перевірити, чи йде від неї тепло. Великий контейнер стояв поруч з піччю. Моїм обов'язком було стежити, щоб взимку в ньому завжди було повно дров. На ганку стояв стіс, і коли він порожнів, я брав оберемок дров з ганку і вкладав їх у контейнер. Я ніколи не просив гроші на кишенькові витрати за допомогу по будинку. Це був мій загальний внесок виживання нашої сім'ї в суворих умовах Аляски. Одне з перших спогадів про початкову школу – уроки з розведення багаття. Звичайно, нас вчили, як писати і читати, але так само в школі нам викладали уроки виживання. У кожного з моїх однокласників були дві спроби запалити багаття, використовуючи кору дерев, що ростуть навколо школи. У підсумку ми робили вогнище настільки великим, щоб залишатися в теплі протягом зимового дня. Ці тренування були спрямовані на те, щоб ми вміли користуватися навичками виживання, якщо одного разу загубимось або потрапимо в якусь халепу. Аляска – дуже небезпечне місце. Якщо ти не знаєш, як вчинити в тій чи іншій ситуації, перебуваючи в умовах дикої природи. У старших класах моя школа представляла собою довгий коридор з 6 класами. 7 дітей у віці від 7 до 12 років. Мій випускний клас складався з 3 учнів. Тільки не питайте, який був мій середній бал. Мої інтереси лежали далеко за межами шкільних класів. Я ходив на полювання так часто, як міг. Коли я був підлітком, батько часто брав мене на полювання. На кілька днів ми вирушали на човні вгору по річці, облаштовували табір і полювали. Я не хотів сидіти на місці без діла. Мене зовсім не радували вогні великих міст, пробки, офісна робота і офіційні костюми, в яких люди ходили на роботу день за днем. Працювати в офісному кубрику для мене було подібно смерті. Мою першу гвинтівку я купив у свого шкільного вчителя історії. Це була АР-15, цивільна версія військової М4. Я зібрав на неї грошей на підробітках протягом літа. І ось, на перерві я заплатив учителю 7 сотень доларів, взяв гвинтівку і замкнув її в своїй шафці до закінчення уроків. Як тільки пролунав дзвінок, я дістав її, поклав в аеросани і відправився додому. Так, взимку я їздив в школу на аеросанях. Все, що ми не могли дістати на землі, ми брали з 2 магазинів. В місті або під час поїздок в Анкоридж, куди ми вибиралися раз на півроку. Так як до Анкориджа було далеко, в Себакаліні товари були дорогими. Молоко в селі – 6 доларів за галон, так що батькам доводилося брати порошкове, яке було трошки дешевше. Порошкове молоко знаходилося у масивних контейнерах і не містилося на кухонних полицях. У підсумку, щоб їм було простіше користуватись. Мама розподіляла його за кількома пластиковими ємностями. Так само вона надходила за крупами і рідким милом і пральним порошком. Одного ранку, за сніданком, я насипав у велику тарілку крупи. Мама була біля плити і готувала млинці для батька. Масло шкварчало на сковорідці. Я налив в тарілку молока. Я спробував кашу, але насправді вона була дивною. Перемішавши ложкою кашу, я побачив мильні бульбашки. Я почав підніматися з-за столу, щоб викинути кашу, але батько мене зупинив. «Їж», – сказав він. Це порошкове молоко, і у нього своєрідний смак. Я спробував протестувати, ніж у нього смак як у мила. Мені і так ніколи не подобався смак порошкового молока, але з цією кашею точно щось було не так. Я з'їв цілу ложку і тут же подавився. Через мить мої смакові рецептори відключилися. Я не відчував нічого, крім кислятини і мильного смаку молока. На столі з'явилися млинці батька. Він взяв один, відкусив і сказав: «А з ними не так?» – запитав він у мами. Мама відставила в сторону каструлю з тістом і понюхала пластиковий контейнер, з якого брала молоко. «Здається, я перепутала молоко з пральним порошком», – сказала вона з посмішкою. «То-то я думаю, чого це млинці так пузиряться?» Мама і батько засміялися. Коли до них дійшло, я вже майже доїв тарілку з мильною водою. Вони засміялися ще голосніше. Я теж спробував засміятися, але відчув біль в животі. Мама викинула тісто і почала робити нове. Коли вона запропонувала мені тарілку з нормальною кашею, я відмовився. Шлунок бурчав. І мене пучило весь день. Життя на Алясці було важким, але не в такі моменти, коли в моїй каші виявилося рідке мило. Моє виховання було незвичайним, а мої батьки вибрали важкий життєвий шлях, тому що це був єдиний шлях, який вони могли для себе вибрати – бути місіонерами і нести свою віру. Думаю, їх образ мислення передався і мені. Це дало мені розуміння і усвідомлення того, що на службі у мене все складається добре. Батьки наставили мене на шлях, відмінний від інших жителів мого села. Люди не їхали звідси. Вони працювали різноробочими на літніх підробках і жили взимку на те, що вдавалося заробити, і що їм дала земля. Мої ж батьки підштовхували мене до великої мрії, свого особистого шляху. Я був одним із небагатьох дітей, які в підсумку планували виїхати з села. Мій батько завжди був справедливий зі мною. Коли він попросив мене спробувати проучитися 1 рік в коледжі перед зарахуванням військово-морський флот, я поставився з повагою до його бажання. Він був з покоління В'єтнаму і не хотів, щоб зі мною щось сталося. Проте я думаю, що він розумів суть мого бажання піти на службу, так як в принципі початку його місіонерської роботи були схожі з моїми. І так, ми уклали угоду. Після випуску зі школи я поступаю в невеликий коледж в Південній Каліфорнії і зобов'язуюсь провчитися там не менше року. Але справді, я не думав затримуватися там ні в день більше. Пройшов рік, і я вирішив піти на службу і відправитись на курс БАД-ЕС. Батько мав рацію, 1 рік просто пролетів. У мене у коледжі було весело. Це був цікавий досвід, мої досягнення були серйозними. Але я добре провів час і знайшов нових друзів. Але угода виконана. Минув рік, я вирішив залишити навчання. У моєму університеті не було програми корпусу навчання офіцерів, резерву ВМФ, Navy Reserve Officer Training Corps ROTC. А навколишні навчальні організації не мали акредитації. Армійська програма в Каліфорнійському коледжі Фуллертона, Cal State Fullerton, допускала студентів інших університетів. Тому я її вибрав. ROTC є базовою програмою підготовки офіцерів. Студенти навчалися військової справи і тренувалися фізично. Раз в тиждень слухачі ROTC приходили на заняття з військової формі. Протягом дня я відвідував свої звичайні заняття, а після них відправився на інший кінець місця, щоб навчатися військовим наукам. Моєю метою на даному етапі було стати офіцером або вступити на службу в армії. Я просто хотів бути залучений до військової середи. Мені подобалося носити форму, це надавало мені почуття гордості. Після першого курсу інструктор ROTC запитав, чи не хочу я вступити в парашютно-десантну школу армії США Форт Беннінг, штат Джорджія. Я досяг успіху на 1-му семестрі, і вони подумали, що я міг би не тільки пройти програму навчання, але й стати в майбутньому справжнім офіцером армії. Я допустив, що можу піти в парашутну школу, яку багато хто називає десантно-тренувальною програмою. З книг про SEAL я дізнався, що вони відправляють хлопців на парашутну підготовку прямо після БАД-ЕС. Я подумав, що це хороший шанс закінчити 3-тижневе навчання заздалегідь. Перед відправленням я, як і інші мої товариші, коротко підстриглися. Перший ранок ми зустріли на світанку на плацу неподалік від наших казарм. Сонце тільки почало підніматися над соснами. Повітря було вологим і липким. Вже на другій вправі моя армійська сіра футболка була мокрою наскрізь.